Хто прокурор? Я Олег Ляшко. А ви заступники, так? Так. Сладшого. Там просто біля прокуратури мітинг. Люди мітингують. Знаю. Кажуть, що справи не розслідуються. Розслідують справи, це стандартні стандартники, за якими ведеться переписка. Хлопці, я бажаю вам смачного, але дуже я думаю, що для початку треба було б з людьми розібратися, пояснити, щоб вони не лежали під прокуратурою, а потім сидіти в дорогих ресторанах. Вас же недавно прокурором призначили? У вас жінка є, немає? Немає. Немає? Ну, сало з собою беріть, чого ви по ресторанах ходите, коли люди під прокуратурою? Це звичайний громадський заклад. Слухайте, люди під прокуратурою лежать. Якби я був обласним прокурором і в мене народ би лежав під прокуратурою, у мене б кусок хліба в горло не ліз би. Я б для початку розібрався, в чого вони прийшли. Ляшко, моє прізвище Ляшко. Це є обідня перерва. Я знаю. Ми дообідаємо і розберемося. Ні, ви спочатку підіть і розберіться з людьми, потім ви будете обідати. Обов'язково. Почули чи ні? Ви хто заступники прокурора? Ви прокурор, хто заступники? Ви один. Ви хто? Заступник. Теж заступник. Так обідать потім, на обід ще не напрацювали. Спочатку розібратися з народом, вирішити їхні проблеми, потім обідати. Почули мене чи так, не почули? Почули. Так і робіть. Добре, дякую.